Вітаю вас, шановні телеглядачі, і запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. Сьогодні водохресний святвечір. Коли на небі спалахнула зоря, усі віруючі з молитвою сіли за святковий стіл. Вечеря у водохресний святвечір має назву «Голодна куття», бо складається виключно з пісних страв. Після вечері прийнято скласти усі ложки в одну миску і накрити її хлібом, щоб рік був урожайним на хліб. За народним повір'ям, у ніч на водохреще, в той момент, коли Христос входить у воду, відбувається диво розверження небес. Знаковим є хвилювання води у якійсь ємності. І цієї хвилини, якщо вийти на вулицю, можна побачити розвержені небеса. А завтра ми будемо святкувати Богоявлення або Хрещення Господнє. Історія свята сягає своїм корінням в далеке минуле. Коли відбулось хрещення Ісуса Христа у річці Йордан Іоанном Хрестителем. Тому часто це свято називають Йорданом. У Біблії говориться про те, що в момент хрещення на 30-річного Ісуса зійшов Святий Дух у вигляді голуба. І одночасно голос з неба проголосив про те, що Ісус – Син Божий. Саме тому хрещення також називають Богоявленням. Від найдавніших часів християнська церква вважає освячену Йорданську воду за велику святість. Її бережуть цілий рік, ласкаво називаючи водичкою Йорданичкою. Ця вода має силу очищувати та зцілювати душу і тіло людини. Йорданською водою також скроплюють будинок, щоб обходило всяке нещастя і добре жилося в будинку. Що ж, а зараз пропонуємо вам переглянути, як сьогодні було освячено воду у храмі Святого Юрія Української греко-католицької церкви міста Броди перед водохресним святвечором. Дарю прийди нині сесім Святого Духа і освяти воду цю. Сам отже чоловіколюбче царю, прийди нині шестям святого твого духа і освяти воду оцю. Сам отже чоловіколюбче царю, прийди нині шестям святого твого духа і освяти воду оцю. І дай їй благодать, спасіння, благословення Йорданові, чини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погодною для демонів, для супротивників сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоби усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів своїх і на всяку особливу потребу. Бо ти, Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти, Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти, Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Ти, Бог наш, що пробив скелю в пустині і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти, Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалові. Сам отже, владико, освяти воду твою духом твоїм святим. Сам отже, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. І подай усім, що доторкаються її, і причащаються, і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. Многая, многая літа, многая, многая літа.
Спаси, Господи, Богом бережений народ наш і захорони його під покровом своїм у мирі. Даруй йому все, що просить на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими, славилося Твоє Пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господом схилі, Господи, бо Ти освячення наше, Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господи, що явився і світ просвітив, слава Тобі. Кові по Йордані хрестився Ти, Господи, кров вічне явилося поклоніння. Господи, що свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим сином, дуже у вигляді голова підтверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Хто має пасіку, перший приходить брати, бо моє звідси. Але я буду дивитися, хто має пасіку. Там, де сонце збуде,